Програма «Старт» і ми знову в Калуші. Так, Софійко, нам з тобою щастить на подорожі. І Калуш стає втретє місцем зйомок нашої програми. Зараз ми знаходимося на подвір'ї школи, загальноосвітньої школи номер 10 міста Калуша, де навчається Михайлик Дакус. Власне, і про нього сьогоднішня наша програма. А чого ми приїхали до школи? Навчальний рік вже закінчується. Так, але ми якраз встигли в останні травневі дні захопити навчальний процес і, власне, для того, щоб познайомитися з учителями та друзями Михайлика. Загальноосвітня школа номер 10 – найбільша в місті Калуші. В ліцейних старших класах тут поглиблено вивчають хімію, математику. Ми ж поки що йдемо в 5-й В, але теж на дуже цікавий урок, на який не в кожну школу і втрапиш. Це урок польської мови, і він вже почався. Але наша програма все ж забере в діток кілька хвилин уроку, тим більше, що це вже останнє заняття в році. Доброго дня вам! Добрий день! Мене звуть Ксенія, це Софійка, і ми приїхали до вас знімати програму «Старт» про вашого товариша, однокласника Михайлика Дакуса. Хто би хотів розказати про Михайлика? З Михайликом я знайома ще з маленьких літ, я з ним була у одному садочку. Ми разом гралися, веселилися, і коли я пішла співати у студію ліру, запропонувала йому, щоб він ходив співати зі мною. Тому що я бачила, що він вміє гарно співати, і він пішов зі мною займатися у студії ліру. Там він займав багато призових місць, ми їздили багато на фестивалі і ходимо разом на шкільний ансамбль «Джерельце». Керівником цього ансамблю є Тюпин Катерина Ігорівна. Я з Мішою дружу від першого класу. Ми з ним їздили, всякі в гринів їздили, ходили, гуляли разом. Він такий, як мій найкращий друг. Я з ним дружу від самого дитинства, можна так сказати. Я бажаю Михайлику, щоб він виріс зіркою справжньою, співав на великих сценах. І щоб любила його публіка. Міша – мій найкращий друг. Він мені завжди може в любій біді допомогти. Він гарно співає, мені дуже подобається. Я з ним садіку дружу, садочка. Міша – мій найкращий друг. Ми дуже довго з ним дружимо, разом гуляємо, ходимо один до одного на день народження, разом їздили в різні поїздки. Він дуже гарний, чемний, красивий. Бажаю, щоб він став справжньою зіркою, щоб виступав на великих сценах і щоб його знав весь світ. Міша – мій найкращий друг. Ми дружимо з ним з дитинства, з садочка. Разом з ним гуляємо. Він в моєму класі. Він допоможе мені в скрутні хвилини. Ми з ним граємо в різні ігри. Я бажаю йому, щоб його всі мрії здійснилися і щоб його пізнав весь світ. Ну, Михайлик – це наш маленький Соловейко. Це дуже добра, щира, відверта, хороша дитина. Він не тільки гарно співає,
наш маленький артист, який дуже активний в житті класу, дружить зі всіма дітками, щирий, відвертий, готовий завжди прийти на допомогу любому, кожному, хто її потребує. Минулого тижня в нашій школі проходив день НВК. Він не тільки співав на веселих перервах, а він ще й виконував роль хлопчика-зірки з твору «Екзюпері» «Маленький принц». Йому дуже вдалося, гарний був хлопчик-зірка. Коли у нас проводився такий захід до річниці Андерсена, він танцював в казочці «Дюймовочка» танець ельфів. Це говорить про те, що він не тільки співає, він і танцює, він і декламує гарно, добре вчиться, старається. Ну, в школі його всі знають, як така наша маленька зірочка і майбутня велика зірка, напевно. А поки що Михайлик тільки учень цієї чудової школи, яка потопає в квітучих садах. Зелень кличе дітей в літні розваги, на канікули. Але ж ні, попереду у Михайлика заняття в музичній школі. Ну а слідом за героєм програми туди вирушає і наша знімальна група. Отже, Софіко, ми знаємо вже, що Михайлик Дако з першого класу співає у шкільному ансамблі. Ну і також він співає в вокальній студії «Ліра» під керівництвом Оксани Лісовської. А зараз ми біля музичної школи міста Калиша, де навчається Михайлик Дакос. Ой, як цікаво, я ще не була у музичній школі. От ти будеш мати нагоду. Тож ходімо. В Калуші діти навчаються музиці ось такому чудовому будинку. Це пам'ятка архітектури. Тут якраз триває ремонт, і ми не можемо продемонструвати вам сповна всю красу. А от про суть та зміст розпитаємо у директора. Калиська дитяча музична школа недавно відсвяткувала своє 60-річчя. Цей рік для нас є знаменний. Ця дата, яку ми святкували, відбулася 15 травня. Ми відсвяткували, це був творчий звіт учнів та викладачів школи. Також були запрошені викладачі, які працювали в школі. Звичайно, гості, випускники школи. Ну, надзвичайно такий приємний захід, який відбувся успішно. Була також наша міська влада присутня, яка вітала нас і зробила цінний подарунок для школи. Це в музично-теоретичні кабінети подарувала комп'ютер для занять дітям і слухання музики. В школі працює 9 відділів. Це 2 фортепіанні відділи, 2 музично-теоретичні відділи, відділ народних струнних інструментів, відділ народних, де займаються діти на акордеоні, баяні, відділ духових інструментів та відділ сольного співу, який був у нас започаткований у 2004 році, який нам приносить багато успіхів для навчального закладу. Ну, а виконавську майстерність учні відшліфовують на заняттях зі спеціальності. Позаду конкурси, академ-концерти, але потрібно завжди бути в формі. Доброго дня вам. Михайле, ми бачимо, що музики в твоєму житті чимало. А чи граєш ти на музичних інструментах? Так, я граю на фортепіано. Це мій додатковий предмет в музичній школі. Ну, а основний предмет – вокал. Михайло Дакус прийшов в музичну школу, коли йому було тільки 7 років. Це було 4 роки назад.
тобто в 2011 році. Ось, хочу сказати, що це була дуже активна, рухлива дитина, моторна, весела. Ось, хороші музичні дані має, хороший вокальний слух, ритмічний. Буквально будь-який ритмічний малюнок він сприймає без проблем. Ну, звичайно, починали ми з ним з простих музичних творів, з якихось нескладних пісень. Зараз Міша вже навчається 4-й рік, показує вже досить високі результати, може виконати складні досить вокалізи на різні види техніки, які рухливі, повільні, довгі ноти, це в нього вже все виходить, звичайно. Ось, репертуар різноманітний, різнохарактерний. Хочеться відмітити, що учень є надзвичайно емоційний, дуже чуйний в виконанні, він переживає кожен твір душею. І навіть він був вже неодноразово, звичайно, учасником конкурсів. В 2012-му ми з ним їздили на конкурс «Водограй». Він привіз 2-е місце в молодшій категорії. Через 2 роки ми з ним їздили ще на один конкурс. Це був теж конкурс «Водограй», тільки він отримав 3-е місце в середній категорії. Його завжди якось справді сприймає дуже, так знаєте, публіка. Дуже добре сприймає його публіка і схвальні відгуки журі. Тобто якось от йому, спеціально йому завжди вноситься якась така подяка свого роду від журі. Ось, нещодавно ми з ним їздили на конкурс імені Лисенка. Це такий вже, можна сказати, він прийняв масштаби всеукраїнського конкурсу, тому що це відкритий конкурс юних виконавців. Міша зайняв там 1-е місце в середній категорії. Виконував досить складний репертуар. Ось, і теж був і відзначений журі, гарно сприйнятий публікою. Зараз він виконує, я б сказала, навіть дуже складні вокальні твори, можна навіть так сказати, з репертуару народних артистів України. Це такі, як, допустимо, романс «Ой, ти дівчина з горіха зерня», ось «Ганзя» – українська народна пісня. Це велика тесатура, складні моменти технічні, формати. Він це бере. Ось, так що, в принципі, молодець. Гарний, талановитий учень, здібний, має такий характер досить наполегливий. Якщо він хоче чогось добитись, він завжди цього добувається. Можливо, не відразу, але він просто ставить за мету, і він ніколи від цього не відступає. Емоційний, такий позитивний, такий наш маленький смайлик. А чи можемо ми зараз послухати одну з пісень, щойно, яку ви назвали, у виконанні Михайлика? Будеш співати і з ким? Я буду співати з Володимиром Куртіком. Це буду пісню співати авторську його. Іменно це буде пісня «За Донбас». Самостійні та впевнені в собі чоловіки вміють самі приймати рішення і діяти. А Михайло Дакус і Володимир Куртяк саме такі. Тож і про зустріч свою домовилися самі. Та ще й вирішили почати знайомство із спільних занять спортом.
Ну, молодець, Михайлику, ти мене обігнав, я ледве тебе догнав. Значить, ти будеш серйозний спортсмен. Спортом треба займатися, щоб бути сильним, здоровим, щоб бути захисником. Тому що треба захищати не тільки нашу державу, треба захищати свою сім'ю, треба захищати... Ти маєш братика чи сестру? Сестричку. От бачиш. А як потрібно буде захистити, значить, ти маєш бути сильний і здоровий, так? І ти маєш могти пробігти, переплисти річку, як наші козаки колись, так? Так. Ясно. Тепер ми будемо робити з тобою ранкову зарядку. Так, декілька вправ. Добре? Так. Стаєш зі мною. Так, руки перед собою і повтори за мною. Раз, два, три, чотири. Ноги на ширині плеч. Праву руку догори, ліву вниз. І робимо такі махи. Раз, два, три, чотири. Руки ставиш на пояс і голову рахуєш собі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І в другу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так чотири рази. Далі ми повторюємо присідання. Ноги на ширині плеч, руки перед собою. Скільки ти раз пробував присідати вдома? Ну, раз 20. Молодець. Треба 4 рази по 20. І потім ще раз. Так, щоб було 100. Буде 100 разів. Ти будеш такий накачаний, ноги будуть міцні. Тепер ми будемо з тобою підтягуватися на перекладині, на турніку. Пробував? Так. Зараз я тобі показую. Зараз будемо підтягуватися. Я думаю, ти на 5 підтягнешся, так? Можна. На 5 разів чи на оцінку 5? На оцінку 12. Так. Спочатку я буду здавати норматив, добре? Ти будеш рахувати. Вмієш рахувати? Ні. Ноги рівно, так? І... І ще скільки? 20. Добре, ще два рази. Добре. 21. 22. Тепер ти будеш підтягуватися, так? Підскочу. Раз, два. Ні, а чому так? Я така. Отак тримай. Пальці з цього боку, зсередини. І пішли. Тепер ми з тобою будемо віджиматися від землі. Для того нам потрібно розімнути кисті рук. Береш руки так, кулаки. І раз, два, три, чотири. Не ліктями, а тільки рука. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. В другу сторону. Раз. Значить, ми з тобою будемо ускладнювати вправи. Оскільки ти є серйозний спортсмен, ми будемо відтискатись від землі під кутом. Добре? Будемо використовувати місцевість. Ну, оскільки у нас тут немає такого нічого рівненького, ми йдемо сюди, на дамбу. Ось так. Тепер дивись, що ми робимо з тобою. Я покажу як, а ти будеш за мною повторювати. Ось так. Ось так. І пішли. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Три, чотири. Змучився? Так, трошки. Ну, це таке приємне відчуття, так? Так. Відчуваєш, яка сила в тебе в руках? Ти сильний, здоровий, так? Молодець. Перша є одна вправа у нас. Ми будемо з тобою качати прес, щоб був гарний живіт, щоб ти був міцний. Я тобі показую, як. Після того ти будеш повторювати. Добре? Ось так. На турніку. Нога рівненько. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. І тримати кут будемо. Ось так. Так. Ось так. Добре?
Зараз ми будемо повторювати з тобою. Так, стій. Так, щоб ти міг доскочити. Раз, два, тримаєшся, пальці правильно тримай. Руки ширше. Так, отако, от молодець. Так, це ти все зробив. Тримаємо кут. Носочки витягнули. Молодець, одна хвилина, дві, три, чотири, п'ять. Молодець! Саме чемпіона! Ти переміг! Ура! Ну, а тепер нарешті ближче знайомство наших героїв. Тобі сподобалось? Так. А ти так десь практикуєш? Так, практикую. У нас у дворі є різні для зарядки, всякі є атракціони. Є снаряди, снаряди може є. Турнік має бути десь у вас у дворі, так? Так. Є якась там, може, десь близько стадіон є біля вас? Ну, трошки далі, але є. Я так чув, що ти займаєшся якимось видом спорту таким цікавим, так? Можеш щось трошки розказати? Я займаюся паркуром, але я не професійна, я самоучка, можна так сказати. Ми аж так професійно не займаємось, ми там на батуті скачемо, деколи лазимо по кришах, але не скачемо. А ще є у вас у Калуші так, ті, хто займається професійно, так? В нас в Калуші на даний момент, що професійно, там, чи якась школа була, але в мене професійно займається брат в Києві, навчається паркуром. Ти знаєш, мені це дуже подобається, є сміливі люди. Мені здається, що паркур він такий вид спорту, що він може пригодитись де-небудь в житті, в будь-якій ситуації, правильно? Не говорячи про те, що от іде війна, і ті люди, які вміють десь на місцевості орієнтуватись там, і заховатись там, і щось перескочити там. Це є дуже, дуже корисно. Ми будемо сьогодні з тобою писати пісню. Ти вже вибрав яку? Так. Угу. Яка тобі сподобалась? Так, мені сподобалась пісня «За Донбас», ваша пісня. То не тільки мені сподобалась. Моєму татові дуже подобаються ваші пісні. І він вибрав, каже, ти би не хотів заспівати пісню «За Донбас». І каже, мені теж вона сподобалась. А ти слухав слова пісні? Так. Розумієш, про що там? Так. Угу. Ти знаєш, яка ситуація в державі. У нас іде війна. І така пісня вона була написана для тих хлопців, які воюють, для добровольців, для всіх загонів, які там воюють. І для Донбасу, і для Азову, і Айдару, і для тих людей, які захищають нашу батьківщину, які не жаліють ні свого життя, ні своїх сил. Тому що в нас така ситуація, половину ніби людей живе і про це не думає, знаєш, а там люди гинуть за нашу державу. Для того, щоб в майбутньому такого не було, ми повинні правильно побудувати своє життя, своє відношення. Ми повинні бути готові завжди, щоб в житті таке може бути. Ми постійно повинні жити з Богом. Ти молишся ранком? Так. Знаєш молитви, ходиш до церкви. І вечором. Ти знаєш, наше життя – це є такий човен, в якому пливеш. І одне весло – це є молитва, а інше весло – це є праця. І оскільки твоя майбутня праця – це, напевно, пісня буде, так? То пісня, кажуть, це є друга молитва. Так що в тебе життя має бути суцільна молитва. Тому що без Бога ми нічого не можемо зробити. І ти знаєш, що Ісус віддав за нас, за тебе, за мене своє життя на хресті. Він відкупив нас. І ми завдячуємо йому цим, і тому ми кожну справу повинні починати разом з Ісусом. Прийти, помолитись, попросити в нього благословення. І я думаю, що в нас все вдасться, тому зараз ми з тобою підемо до церкви і помолимося. Добре, попросимо Ісуса, щоб він нам допоміг, щоб у нас вийшла гарна передача, щоб ти гарно заспівав, щоб потім в тебе була гарна пісня, так? Так. Ідемо. Thank you.
Після молитви ковток натхнення і на запис. Доброго дня. Привіт. Михайло. Тарас. Володимир. Знайомі. Тихий вечір теплом сіріває улюблений край. І веселою піснею день лине за небо край. Чекали мене друзі мої, земляки, щасливі батьки. Ми зустрінемось з вами, згадаємо школу і дівчат. І розкажуть бійці, як тримали в руках автомат. За Донбас і Азов, за все рідне те, що гріє нам кров. За батьків і сім'ю, і за землю свою. За Донбас і Азов, за все рідне те, що гріє нам кров. За батьків і сім'ю, і за землю свою. Чесно службу несли, ворогам наганяючи жах. І летіла додому душа у солдатських віршах. За все рідне те, що гріє нам кров. За братів і сім'ю, і за землю свою. За Айдар і Азов. За все рідне те, що гріє нам кров. За братів і сім'ю, і за землю свою. Ті часи нелегкі гартували нам волю і дух. Завжди поруч був бойовий перевірений друг. За Донбас і Азов, за все рідне те, що гріє нам кров. За братів і сім'ю, і за землю свою. За все рідне те, що гріє нам кров. Привітаємо всіх, хто живий і живе недарма. І попросимо у Бога за тих, кого з нами нема. За добро і любов, за все рідне те, що гріє нам кров. За батьків і сім'ю, і за землю свою. За Донбас і Азов. За все рідне те, що гріє нам кров. За батьків і сім'ю, і за землю свою. За Донбас і Азов. За все рідне те, що гріє нам кров. За батьків і сім'ю, і за землю свою. За Донбас і Азов. За все рідне те, що гріє нам кров. За батьків і сім'ю, і за землю свою. Бачиш, Софійко, наскільки у нас самостійні хлопці. Поки ми з тобою були зайняті, вони встигли і спортом позайматися, і пісню на студії записати, і нам нічого з тобою не залишається, як попрощатися з нашими глядачами. До речі, програма «Старт» іде на літні канікули. Але якщо ви хочете стати учасником нашої програми, то можете телефонувати за номером, який ви бачите на екрані, а також звертатися у редакцію обласного телебачення Галичина. Па-па! Па-па! До зустрічі в новому сезоні!